Я можу погодитися з колегами з приводу того, що судова реформа не має виражатися в математичній формулі. Просто скоротити, не розбираючись з якістю того, що ми, власне, робимо і що хочемо отримати там на виході. Якщо говорити про об'єднання в один орган Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії та Державної судової адміністрації України, то, на жаль, так не вийде, оскільки Вища рада правосуддя у нас прямо передбачена в Конституції. Ліквідувати її просто так не можна, потрібно вносити зміни безпосередньо до Конституції. З приводу об'єднання Вищої кваліфікаційної комісії та Державної судової адміністрації, в принципі, це не сказати, що провальна ідея, оскільки функції матеріального забезпечення здійснення правосуддя та безпосередньо добір професійного складу та апарату суддів, в принципі, може виконувати один і той же орган. Вищу раду правосуддя залишити як контролюючий орган над цим якимось новим об'єднаним органом. І все буде більш-менш математично і граматично правильно. Але при цьому не слід забувати про якість тих працівників, тих осіб, які увійдуть до складу безпосередньо Вищої ради правосуддя, до нового якогось об'єднаного органу. Беззаперечно, їх потрібно також перевіряти і на доброчесність, можливо, залучати міжнародних експертів, іноземних фахівців до формування цих органів державної влади.